Всім привіт! Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні записуємо для вас четвертий епізод нашого подкасту в дуже особливому місці. Ми знаходимося в Київській області, в лісі буквально. Так. Це комплекс, який називається «Уліс». І, власне, ми тут вже не перший раз. У нас така склалась традиція приїздити сюди і проводити такий собі корпоратив, в'язальний вікенд. І ми якраз зібрались, тут засніжило, дуже атмосферне місце, і у нас в'язальні вихідні. Тож, ми вирішили зробити таке собі включення з цього чудового місця. Щоб надихнути, можливо, вас теж на якусь таку, або вихідний творчий для себе, приділити час собі, в'язанню, своєму хобі. І трошечки відпочити. Звісно, не обійшлося без, не, як завжди. Так, наші сусіди. Так, сьогодні вночі був знову обстріл черговий. Якось у нас уже так співпадає, що ми записуємо кожен раз в день обстрілу. Так, але, на щастя, в нашій місцевості тут все добре. І сподіваємось, у вас також все добре. Тому давайте говорити про... Про в'язання. Так, трошечки розповім про... наші процеси, як вони просуваються. Тож, ви пам'ятаєте, я в'яжу довгий, чудовий светр Арктіум від Тані Барлей. Так, дякую. Я вже зв'язала два рукави. Що? Вони зв'язані. І... тут просто в чому фішка в цього светру, він досить довгий, і в нього ще в кінці має бути трошечки так заходити, наче як під попу. Він такий закруглений, довгий, такий. Закриває. Тож я вже використала це основного червоного кольору. У мене використано вже 8 мотків, і я розумію, що мені ще точно знадобиться один, а може і мої два. Тобто розхід такий, ну, серйозний, так би мовити, десь 10 мотків основного кольору, а білого в мене рівно вийшло 2 моточки. Прям тютелька в тютельку. Ну, але він дуже довгий. От, в принципі, на цьому етапі він уже як звичайний светр. Так. Ми додамо додаткові фото-відео, і ви побачите, що він, в принципі, ну, якби можна його вже тут завершувати, але він сам по собі побудований вже оверсайзом. Крім рукавів, да? Ну, крім рукавів, да. Нюанси про рукава ви можете почути в попередньому епізоді, я розповідала, там є нюанси. Отже, і тому, якби, якщо його зараз завершувати, то він просто у вас по талії дуже широкий виходить. І якраз оця фішка того, що він трошки підворачується, вона дуже вдала, тому що він якби куполом таким робиться внизу, як от, власне, рукави вони тут таким ліхтариком. Так само трошки збирається внизу і цей светр. Тоді воно виглядає більш завершеним виробом. Тому я планую так теж робити. Ось такий мій процес. Сподіваюсь, найближчими днями я це вже завершу. Можливо, на цих вихідних. Тут дуже вдала атмосфера для в'язання, знаєте. Також у мене була поїздка така невеличка у Варшаву. І, звичайно, я з собою брала в'язання. І там було дуже морозно. І я якраз молодець, що я брала з собою в'язання для шапки. Моя улюблена намасте пряжа від Хепіс. І я зв'язала таку шапульку. Майстер-клас на цю шапочку, а також на мітинги до цієї шапочки ви знайдете на моєму каналі. Можете собі також зв'язати. Дуже чудова пряжа. Вона і тепла, і щільна. І мені там просто неймовірна кількість кольорів. Це в мене вже... третя. Да, третя шапка. Я просто не можу зупинитися, вона дуже легко в'яжеться. І дуже швидко, дуже швидко. Батонстенька пряжа. Да, і це прям чудесно. В'яжеш собі там під кожну курточку, під кожну ковтинку нав'язала, постійно їх змінюєш, і вони чудово носяться. І розхід виходить 2 мотки. 2 моточка. Тобто на шапку потрібно трошки більше одного моточка, і з залишку цього другого моточка можна зв'язати мітинки. Так. Ось посадочка у неї ось така. Я люблю, коли вона трошки торчить,
Тому, власне, якщо ви не любите такого варіанту, то вам, можливо, навіть і вистачить одного моточка, тому що у мене тут якраз десь на цьому місці закінчується моток. І, власне, тут можна зробити вже убавлення і просто закрити. Але я хочу, щоб була така макушечка стирчаща. Мені так більше подобається. Тому і півтори моточки на шапку. А залишок у мене 120 грам у мене пішло на шапку і 80 залишається, але в мене навіть 70, мабуть, пішло на мітинги. Тож там ще десь грам 10-8 залишилось. Тому точно вистачить навіть на там якийсь великий розмір шапки, то вам точно вистачить два мотки і ще залишиться для мітинок залишечок. Так, мої процеси, власне, наразі такі. Добре, так, тепер я розкажу про свої. У мене поки що один в процесі найактуальніший проєкт. Це моя лопопейса друга, яку я в'яжу по майстер-класу, по опису Рідарі. Це платний опис від Істекс, від виробника. Він є також в журналі одному, але можна його придбати в них на сайті. Ось я вже зв'язала тіло, рукава і об'єднала їх, почала в'язати кокетку. От, тобто мені залишилось найцікавіше тепер вже. Найцікавіше, з убавочки, все. Цей светер порівняно з попередньою лопопейсою, тут він більш об'ємненький, там більші розміри, ширші рукави, вони довші, тіло довше. І в мене основного кольору там пішло трохи менше 6 моточків. А тут я вже в'яжу останній 7-й. Тобто, я думаю, там от прямо мені його має вистачити повністю. Тобто, тут розхід. Більший розхід виходить. Угу. Розмір більший. Так, і ще тут я зробила таку штуку. Таня мені допомогла, підказала. Тобто, всі лопопейси традиційні, вони без ростка. Тобто, вони однакові спереду і ззаду. І першу лопопейсу я саме так і в'язала. В цьому описі так само немає ніяких ростків, нічого, але Таня зробила все на своєму светрі і допомогла мені розрахувати на мій. І ми зробили росток. Росток по спинці. По спинці, да, буквально. Там 6 рядів, здається, у нас вийшло, да? 6 виходить рядів, такі, так, як тут виточки. Невеличкі виточки. Тобто воно не заходить на рукав, воно чисто по спинці. Так, да, є варіанти, коли можна зробити росток заходячи на рукав, а я спробувала так, щоб не заходити, щоб не збільшувати оцю частину. Так. Ну, начебто гарно вийшло на моєму светрі, що ми у Юлі запомогли. Зараз ще на Таніному. Таня покаже, розкаже. Але, ну, можна ще зверху робити, але в більшості цих лопопейс у них такий візерунок, що там нема де вклинитись. Тобто, в них візерунок іде прямо вже до цієї резиночки. І там... Ну, а тут важко. Якраз він закінчувався, кокетка закінчується і далі вже тіло йде, тому тут можна було його якось адаптувати. Це, до речі, от ми можемо теж якось окремо Таню попросити, щоб Таня якщо вам цікаво, то розповіла, як таке зробити. Напишіть нам в коментарях, чи потрібно вам додаткове відео по такому розточку. Так, дуже просто розраховується і я думаю, що буде... Набагато зручніше. Там класно тим, що принцип нема прив'язки просто до якогось кількості петель. Так, розраховуєш, ділиш. Під свою кількість, так. Що дуже досить зручно. Ну, побачимо, як ти вже дов'яжеш, як дов'яжу, буде воно поміряю, виглядати. Як лежатиме. Я вже міряла. Але чудово, що не видно взагалі ніяких... Так, воно ніяк не випинає, не виділяється. Так. Тобто, поки наче що, так і треба. Поки що все подобається. Потім перевіримо. Да, потім перевіримо. І давай, може, зразу тоді покажеш. Цю? Чи? Давай я, може, ось це покажу, а потім вже перейдемо до самого цікавого. Твої проєкти. Ну, як ви пам'ятаєте, я люблю, щоб ніде нічого не валялось, тому у мене були залишки пряжі. Ну, як залишки? Один моточок у нас був ось такий. Це терацо. І був ще моточок Ейбанда. Хоча ні, не моточок, два моточки сюди пішло. І ось отут у нас на шалі моток пряжі каскад, яка містить собі в складі шовк, і це якась, ну, здається, вона випускається. Да.
Тобто були рожеві кольори, притулила їх всі разом, вони гарно начебто поєднались, і тому прийняла рішення, що треба їх вив'язати в що? Ну, саме швидке – це шаль. Ось тут ми починали хвостик із терацо за ібандом, далі переходили на кольоровий моточок, в якому також основою йшла ейбанд. Тобто одна ниточка ось ця поєднала всі відтінки наші. І далі вже у нас тут знову пішло, закінчився моток, і далі терацо і ейбанд. Ну і далі буду в'язати вже, поки не закінчиться ось цей основний моточок. І на шаль ми робили майстер-клас. Так, саме ось цю ми показували, як її робити. Якщо пам'ятаєте, в одному з епізодів я показувала, така була смужки. Червона да. Шаль, так. Ось це по цьому ж принципу. До речі, ми ще останньо, у нас була ідея зробити комбінації пряжі для такої шалі. Терацо і Secret Garden у нас є. От вони такі, класно поєднують дуже, між собою. Дуже добре і по товщині, і по всьому. І можна було б, у нас була ідея зробити якісь такі набори для того, щоб зробити таку шаль. Там були б кольори, які між собою класно поєднуються. І щоб ви просто брали наш майстер-клас і брали ці набор, поєднання кольорові набір, і в'язали собі в задоволення, тому що вона дуже, дуже швидко і легко в'яжеться. Тому, якщо цікаво такі набори були, то напишіть, будь ласка, бо ми думаємо, чи потрібно це, чи ні. Але там от дуже класно вони поєднуються, саме міксуються оці дві серії. І там можна... фактура у одної так, одна, у другої так, інша. І разом з тим вони між собою так класно виглядають. Так. Там трошки твіда, там трошки шовку, так, і воно так, так переливається. Там крапочки такі, там такі. Дуже, дуже і можна робити, можна просто ось так, як тут, блоками такими вираховувати, можна через ряд, ну, взагалі можна фантазувати, міксувати так, як подобається. Так. Ця у мене така дуже тепла буде, тому що в складі ейбанд вона буде така прям, ух, ну, так. Ну і каскад циклюща. Теж. Ну, каскад там з шовком, не, він так, більш холодніша. Я думаю, тут більше в цій основі Ain't буде да, гріти. Однозначно. Ну і плюс після ВТО вона трошки м'якша стане і більша за розмірами. І, до речі, ця пряжа терацо, вона виготовлена у них з повністю перероблених матеріалів. Там віскоза і екологічна вовна, здається. Вони повністю перероблені. Так, тому так, що хто, це, хто піклується про довкілля, майте на увазі. Пряжа для вас, так. Ось, я сподіваюся, сьогодні, ну, максимум завтра, я цей проєкт вже буде не проєктом, а готовим виробом. Так. Ну, це те, що по проєктам. І є готова робота. Нарешті, нарешті, перша у цьому році. Фантастична робота просто, так. Це Лопа Пейса. Перша в житті Лопа Пейса після 3 розпущених кокеток. Я нарешті зв'язала Лопа Пейсу. Зараз я вам її покажу. І не просту. Да, і розкажу, що ж це воно таке. Ось така Лопа Пейса. І власний. І це мій власний дизайн, натхнений українською вишивкою. Старовинною. Старовинною, так. Я захоплююсь вишивкою і мрію зробити свою справжню вишиванку. Маю дуже багато літератури, навіть на день народження чоловік мені от таку товстелезну книгу подарував з взорами сокальськими, саме українськими, які збирали на протязі багатьох років. І ця книга має також лімітований випуск і більше випускатись не буде. Тому я на день народження захотіла саме цю книгу. І один із самих центральних елементів я взяла з цієї книги. Назву, про назву скажи. Ну, квіти, да. Які ж це можуть бути квіти? Як на мене, то це мальви. Тобто, чим я надихалась? Коли до нас мала приїхати пряжа і був колір саме ось цей фуксія, ну, мені він зразу асоціювався з мальвами. Ну, це ж мальви, точно, це мальви. І я почала вже якось в цьому напрямку думати і робити схему. По книгам дивилася, потім у нас ми знайшли з Юлією сайт. Так, бібліотеки Вернадського. Так, це проєкт бібліотеки імені Вернадського, де вони викладають оцифровані різні
матеріали, літературу, там і газети, і книги, і дуже-дуже багато всього. Да. І там є розділ у них по декоративно-житковому мистецтву. І там є і вишивка, дуже багато книг старовинних по вишивці з узорами, схемами. Є там по в'язанню, на жаль, немає нічого. Ну, в деяких журналах там... От в новій хаті. Да, є там ще да, журнали. Наприклад, там, така рубрика там є журнал є. «Нова хата», який випускався у Львові у 1920-30-х роках. Там дуже все цікаво. Рекомендуємо. Так. Ми залишимо посилання, тому що посилання вам дуже залишимо. Там веселий описи, веселий, веселий. І там і якісь поради по господарству, так, так. Рецепти. І по шиттю. Та реклама, яка там цікава. Взагалі. Там дуже. Як добра господиня обирає там тільки пиво, ось таке. Так, потім так. В іншому випуску добра господиня бере свіже м'ясо тільки в цьому магазині. В цьому магазині так, і так. Вулиця, яка там дуже цікава. І навіть я бачила нещодавно, його продавали в антикварній лавці за 800 гривень один випуск. Угу. А там їх дуже можна, багато, так, можна повертати, читати, почитати. Дуже зручний сайт. І ось, якби, власне на цьому сайті я дивилась книги старовинні теж з вишивкою, і деякі елементи мене надихнули там. Тобто, якщо ви хочете зробити свою власну вишиванку, можна надихатися будь-чим. Природою, якимись подорожами, можна книгами. Ну, а саме, власне, якщо це вишиванка, то або вже готовими виробами, або тими схемами, які вже були колись, і які саме вишивали не сучасні, а ті, що були ще років 100 назад. Ну, мені таке подобається. Так. Мені це подобається. Тому я вирішила втілити пряжу, з вишивкою поєднати. Ну, і ось саме те, що вийшло. То в основі сокальська вишивка у нас. Ось ці елементи, ось ці, і ось цей елемент із книги, саме з цього сайту, де бібліотека, це вже буковинські були елементи. І тут якраз класно, що ця вишивка, вона чудова, на ці схеми на жакард лягають. Так, схему. Так. Головне, якщо ви будете створювати щось своє, дивіться, щоб не було великих протяжок, бо тут, наприклад, я додавала якісь елементи для того, щоб не було протяжок багато. Uh-huh. Ну, і з першого разу в мене, звісно, не вийшло. Я почала в Новий рік. Перший варіант був. Я хотіла зробити, щоб квіти росли такими начебто стеблами, і потім ось розквітали. Так. Uh-huh. Так. У мене був перший варіант, ми фото додамо, бо я вже розпустила його. Я почала в'язати і розумію, що вона ось нема оцього скосу плеча, а вона якась от дуже широка, і виходив той варіант, що з самою першою моєю лапописою, коли великий розмір. А чим більше оцей у нас розліт, тим більше по спинці у нас отут іде хвиль, зморшок. Куди йому діватися? Якщо тут коло, воно коли падає, то його багато. І тому якби варіант цієї схеми у мене є, він ще в планах, але його треба доробити. Змінити ритм прибавок, щоб тут більш плавно йшло і збільшення було нижче, а не саме в цьому місці. Тому ту ідею я залишила на потім, на доопрацювання, і вирішила, що а чому вони мають звідси рости? Вони ж можуть і ось так. Так, знизу, як у вишиванці, так, як у вишиванці. У нас же ж і по рукавам іде ось так, може і так іти, може ось так іти узор. Ну, і, власне, те, що вийшло. І коли я малювала схему, там було, ну, не знаю, листків 20, може, великого формату у мене відмальовано всяких різних варіантів, і так, як вони будуть поєднуватися. І потім уже, коли ось те, що вийшло, я в'язала поступово, малюючи схему. Тобто я розуміла, які в мене повинні бути елементи, але щоб правильно намалювати схему, я ось перший етап зв'язала, відмалювала, щоб додати саме прибавки в тих місцях, де їх не буде видно потім, коли ми будемо додавати інший колір.
Ну і, власне, так народився цей дизайн. Так. Лопа Пейса. Фото також будуть. Будуть, так. Лопа Пейса – мальви. Так. Отак от. З'єдналися ісландські вівці і українські мальви. Так. Розкажи про Росток. Да, да, теж давай покажемо. Росток у нас, дивіться, ось так, як ми робили тут, і так ми у Юлі зробили. Тобто його не видно. Ось в цьому місці для того, щоб збільшити... Ну, така начебто виточка виходить. Угу. Ну, тобто, ось так, якщо його дивитися, тобто тут... Так. Бо якщо не буде спинка, його, то буде ось ця частина, рідна, ймовірно, угу, що буде лізти на горло. Тому от угу, те, що вийшло. По спинці, в принципі, да, все, все тут все нічого не, цей, не помітно. Чудово виглядає так. Так що це мій такий, самий-самий... Дизайнерський. Так, так стало, що я не думала, що я буду робити сама якийсь дизайн. У мене багато накуплених уже описів є. В мене в планах було і пряжу взяла і на той опис, і на той, і на той. А саме через один поточок цієї фуксії все почалося. Надихнула фуксія. Так, так. Так, і от я боюсь, приїде нова поставка, там їде такий колір гарний. Ми знову чекаємо. Так, чекаємо нову поставку Лопі, і в мене і там в голові знову будуть вже кольори, які у нас ще не було. Зокрема, один там є такий світло-фіолетовий, він і до нього додати фіолетовий, і будуть квіти лаванди. Ми тримаємо себе в руках. Я не знаю, якщо не переб'є якийсь інший колір, бо там стільки кольорів гарних. Там новий, буде новий цей... такий беж. Так, дуже та. Крутий. Ніжний теж я не дуже... буде. Ти я його фанат, хочеш, да? Мої любимі відтінки йоду, я чекаю, так, коли він приїде, мені дуже хочеться так. Тому знову будуть нові кольори, ми вже будуємо нові плани. Ой, я не знаю, як все стигнути. Сподіваємося, що швиденько це все доїде, так, і зможемо вам знову показувати новиночки. Так, а ще хотіла розказати дещо про поєднання кольорів. Вчора, ну, здається, вчора, дзвонила наша клієнтка Наталя. Наталя, привіт вам. Вітаю. Так, і ми з нею довго розмовляли. Ну, власне, вона коли телефонує, то ми дуже часто говоримо саме про Лопа Пейса, тому що вона їх в'яже, багато парад вона мені давала. Коли я розпускала, знову в'язала. І говорили саме про поєднання кольорів, а вона ніяк не може наважитися на рожевий кольор. Да, на відтінки рожевого. Так, рожевий колір, так, згодна, він специфічний, можливо, не всім іде, можливо, не всім подобається, але в поєднанні з деякими відтінками він просто розквітає, просто якась магія. Я побачила нещодавно рукавички. Ми додамо фото. Поки так, їду на роботу, дивлюсь Інстаграм, там таке поєднання кольорів, дівчинка зв'язала рукавички. Білий. Така ніжнятина. Білий, рожевий і бірюзовий. Чесно покажу. Дивіться, ви тільки гляньте. Так він начебто яскравий. Так, ну, з білим добре, так, звичайно. Але коли додаєш сюди рожевий, це ж просто магія. Ну і плюс в мотках, можливо, навіть не так, так, так це виглядає, як у виробі готовому. Ця це комбінація. Чудово. Це білий 0051, рожевий 1412 і бірюза це 1404. Я просто ходила півдні, так взяти, не взяти. Придивлялась. Взяти, не взяти. А в мене ж цей процес у роботі взяти, не взяти, взяти, не взяти. Так гарно. Тому, Наталя, так, я обіцяла вам, що покажу це поєднання. Ось так воно виглядає. Ми додамо ще фото, саме як в прав'язі вони. Це просто магія. Так, дуже ніжно. Дуже ніжно. Ну, тут в залежності від того, який колір взяти за основу, і можна комбінувати, так, пробувати. Так. То я ще ось хочу ще щось таке. Ніжнятінки. Ніжнятінки хочеться, так. Дуже гарно, так. До речі, хотіла сказати, що якщо ви сумніваєтесь у комбінації якихось кольорів, не бійтесь, не стісняйтесь, пишіть нам в Інстаграм, на пошту, на Фейсбук, куди вам зручно. Ми можемо зробити додаткові фотографії, підібрати, підставити, обрати для вас. Так, щоб ви побачили так, разом, щоб ви як вони могли виглядають, собі зорієнтуватись, які кольори краще виглядають. Тож пишіть нам, і ми підберемо обов'язково. Так.
Взагалі класно, що якщо навіть опис якийсь купуєш, там представлений один варіант. Коли ти по-іншому міксуєш, навіть коли ми дивилися... Воно вже і виглядає по-іншому. Так, так, так. Або на перший план виходять якісь одні узори, інший колір, вони так кудись начебто ховаються, і інший колір проступає інші, зовсім інше. Один і той самий дизайн, але та комбінація кольорів різних робить і одразу виглядає по-іншому. Светри, так. Так. Тому, знову ж таки, ми про Ravelry. Так, а, так. Там можна дивитися, хто що в'язав, з чого. Один і той самий проєкт, які люди вибирали кольори, як вони міксували, комбінували. І дійсно визначитися, як вам більше подобається і як вам хочеться скомбінувати так свої кольори. Тому користуйтесь. Теж користуйтесь, так. Дуже зручно. Ми, можливо, колись все ж таки зробимо огляд на цей сайт і ми більш детально. Зробимо, так, так. Але поки що розповімо, можете пробувати розбиратись самостійно. Там взагалі не потрібно реєструватись, якщо ви не плануєте купляти щось, але ви можете походити так по сайту, подивитись. Але для того, аби більш детально дізнатись там, ну, щоб якісь вже... подивитись. Так, то треба зареєструватись, але це взагалі, ну, типу, стандартна реєстрація, як на будь-якому сайті, для того, аби там щось подивитись. Тому так, не бійтесь, не лякайтесь, там все досить просто, все досить зрозуміло. І далі просто там у строку поиску ви, пошуку ви вносите або пряжу, або дизайн, і все. І далі просто насолоджуєтесь тим, що люди в'язали, і які є взагалі ідеї, і хто що в'язав з цієї або іншої пряжі, або цього, або іншого дизайну. Або, наприклад, якщо ви знаєте назву опису, можна писати в гуглі просто назва опису Ravelry, і вам буде видавати сторінку цього опису на Ravelry, ви можете зразу зайти і подивитися там. Чи по імені дизайнера також можна і подивитись, так, так, все. Через Google всі можна подробиці шукати, пробувати. Так. Ну, а зараз, хто додивився до цього моменту? Ви молодці, тому що на вас чекає чудовий сюрприз. Готували сюрприз. Ми плануємо розіграш. Ми відпочиваємо, радіємо. І хочемо, щоб ви також так з нами трошки пораділи. Так, ми вам дуже вдячні, що ви нас дивитесь, пишете нам коментарі. Так, і ми хочемо приємно порадувати наших глядачів тут на Ютубі і розіграти отакий, ну, набір. Ось такий набір, так. Це, ну, з самого початку, якщо почати, це проєктний мішечок. Який зробила Таня. Який пошила Таня. Так. Так. Таня в нас на всі руки майстер. Так, мішечок з такими котиками милими. Тому що, ну, котики, котики і клубочки. Клубочки, да, в'язальна тема. Як цей незамінний компаньйон будь-якої в'язальниці. Помічник. В'язальниці з котиками, точно це помічник знає. У мене такий, так, так точно. Тут ще є кишеньки всередині. Зараз я покажу. Потім у нас котики, буде котики до котиків. Ось такі моточок, котики. Пряжі опал, серія Cats and Dogs. Тобто теж, теж пов'язано з котиками. І спиці шкарпеткові Сікніт 2,5 мм. Це такий комплект для в'язання шкарпеток. У нас є майстер-клас по в'язанню найпростішої шкарпетки. Можете його використовувати, брати моточок, спиці, складати в мішечок. Ось тут, до речі, кишенька. Я так, там є такі для шкарпеткових спиць. Тут ось такі, тут менші, трошки більші, і це якщо ви круговими будете в'язати маленькими, так як Аня у нас в'яже, так, то так, це кишенька саме для них. Дуже зручно. І, власне, як отримати подарунок, ми розіграємо цей приз серед... Вже в наступному епізоді? Так, в наступному епізоді. Рандомно. А для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно написати найвеселішу історію, пов'язану, звичайно, з в'язанням. Я розповідала вам якось про свою першу шкарпетку. Вважаю, це моя найвеселіша і найдурніша шкарпетка, яка трапилась. Класна тому шкарпетка, це моя топова весела історія. Також у дівчат, наприклад, у Юлі є весела історія про кицю і моточки. Тому котики, моточки – це завжди весела історія. Отже, пишіть ваші коментарі, ваші веселі історії, пов'язані з в'язанням. Не забувайте також залишити ваш якийсь контакт, можливо, інсту, можливо, номер телефону, для того, аби ми потім могли з вами зв'язатись. Я думаю, що ми зв'яжемося в коментарях з тим, хто так, з переможцем. Ну, і
ви вже з нами потім скинете нам чи в Інстаграм, чи на пошту ваші дані, що ми відправили. І вже в наступному епізоді ми оберемо так само рандомно, як ми це робимо на наших лотерейках, хто дивиться наші прямі ефірі, знає, як це виглядає. Ми просто витягнемо, так сказати, це буде повна цей... Випадковим чином. Дякую. Ми визначимо переможця. Тож, пишіть ваші історії і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний епізод, в якому буде вже розіграш. Ну і якраз це, я думаю, трохи якось відволіче, розважить нас трошки від того, що відбувається, трошечки покращить настрій, будемо читати веселі історії один одного і трошечки посміємося. Я думаю, зараз це нікому не завадить. В'язання. Так, так. Я ж тобі розказувала, як я свою веселу історію. А ну розкажи, давай. Забула, да? Давай, розказую. Давай. Ні, я, може, помню, але не всі нюанси, але ж наші глядачі точно не чули. Розказую. Давай. Ну, як ви знаєте, чоловіки не дуже в'яжуть, так? І в мене таке здивування було, прихожу я на майданчик з дитиною гуляти, а в нас такий велосипед був маленький ще, ну, це, мабуть, роки два було назад. Так, десь так. І я з клубочком аж прийшла, з чим я можу вихідний день прийти на майданчик. Я стою, вже це ж наматую цей клубочок, наматую. Тут якийсь тато з малим приходить, такий дивиться на мене, каже, тонкі спиці. Я прям... Я прям напряглася, думаю, я прям так... Ну, да, нитки ж тонкі були. Це людина, експерт, мужик, експерт. Я так, ну, що з дитиною? То я на папа в декреті, прям вообще. Я ж далі така мотаю. Він опять підходить, каже, а велик де брали? І я розумію, що це він про спиці, які на велику. І я так думаю, добре, що я тобі не сказала про... Щільність в'язання, про пряжу. Розмір спиць. Розмір спиць. Ну, це нормально. А ти розбираєшся в пряжі, в спицях. А ти оце... Велосипед. От так. Я так запам'ятала цю історію. Він каже, ну тонкі спиці. Думаю, конечно, тонкі, бо до мене цю пряжу. Так, конечно, тонкі. Тож, я думаю, у кожного є якась така історія весела. Так. І буде класно, якщо кожен поділиться, ми порадіємо разом з вами і трошки відволічемося. Ну, в мене от з Кицею була історія, коли вона була ще маленька. Ну, зараз їй вже 12 років, вона вже поважного віку Киця. Але колись, коли вона ще була, там їй, не знаю, рік чи скільки, вона взагалі шаленіла від цих моточків, від в'язання, від усього. Це було неможливо взагалі щось робити при ній. І залишати пряжу при ній теж не можна було, тому я її складала в якісь кульочки, пакетики, зав'язувала і складала в тумбочку і закривала її. Одного разу ми повернулися додому, я заходжу в квартиру, і там просто все обмотане пряжею, кругом ці мотки розмотані, усі ніжки столів, стільців, тобто просто все замотане цією пряжею. Тобто вона пробралась в цю шафку, дістала звідти ці пакети, розгризла, роздерла, витягла ці нитки. Ну, я думаю, що вона вже там награлася, душу відвела. Пряжні запаси тобі знищила. Знищила, фактично, так, тому що воно вже якби було непридатне для в'язання. В тебе ж тошик теж погризся твоє біло, так? Він взагалі, насправді, я один раз перелякалась, тому що він не то, що погриз, в мене було враження, що він з'їв якусь частину мотка. Я думаю, боже, це ж зараз везе до ветеринара, там, я не знаю, вибачте, запорний, що там буде в того кота? Він же ж його з'їв. Це ж капець, що робить? Воно, як що тепер це? Потім думаю, ні, ну ладно, пряжа натуральна була шкарпеткова. Я думаю, там 75% вовни, воно типа натуральне. Ну він же ж вилизується, він же шерсть теж там десь якось збирається. Ну я думаю, ну може перевариться. Ну, буду дивитися. Ну, я так слідкувала, наче все нормально. Все добре, котик себе нормально їв, нормально ходив в туалет, все у нього було добре. Але тепер я так, ну, на всякий випадок, до себе всі моточки, звісно, слідкую, бо як тільки десь щось, він вже тут. Він же лиже, він вже гризе, він же вже все. Особливо лопі, да? Особливо лопі. Воно чимось, да, прям дуже сильно пахне. Коротше, тому ці помічники, вони, звісно... Ще ті помічники. Ой, але ж без них ніяк. Так. Так.
От тому, такі тому веселі так, історії. Да. Тож, дякуємо за ваші перегляди, за те, що пишете коментарі. І сподіваємось, що цей випуск так само вас трошечки повеселив, розрадив. Ми тут чекаємо на нову поставку. Тож... Будемо чекати ще на ваші історії. Так. Дуже пишіть. Цікаво почитати, і я думаю, вам самим теж буде весело почитати інші коментарі інших майстринь і в'язальниць. Так, я думаю, що наступний епізод ми десь через кілька тижнів зробимо, коли вже отримаємо поставку. Так. І там ж, власне, розіграємо подаруночок. Тому підписуйтесь, чекайте. Ставте вподобайки. Так, дякуємо, коментарі. Що були з нами. До нових зустрічей. Па-па. Та-па.